Сьогодні Кропивницькому 269 років. День розпочався для містян всеукраїнською хвилиною мовчання, яка об'єднала тисячі людей у ланцюг, аби вшанувати усіх, хто загинув за нашу незалежність. Сьогодні у Кропивницькому відбулася акція «Єднання заради перемоги». Працівники міської ради, інших установ та організацій, небайдужі кропивничани створили живий ланцюг єднання як символ єдності людей вільного світу і нашого народу. Наші воїни щодня показують неабиякий героїзм і виборюють наше право жити під вільним небом у вільній країні. Тому ми повинні шанувати і пам'ятати подвиги наших героїв, наших побратимів і друзів. І Україна у нас одна, і ми будемо вистоювати, виборювати її вільну до кінця. Акцію організували близькі загиблих та громадськість. Доєднались представники багатьох установ та просто небайдужі містяни. Мій образ такий синьо-жовтий, так як я ще представником Кіокушинка і карате. І це саме національна форма національної збірної нашої команди. Тому хотілося донести також серед студентів, що спорт разом. Студентство, спорт, наша майбутня активна молодь процвітає. Вона патріотично налаштована повністю і підтримує, вшановує пам'ять наших захисників, котрі зараз захищають нашу країну. У День міста в Кропивницький приїхав митрополит Епіфаній. Предстоятель ПЦУ провів богослужіння в храмі у спіні Пресвятої Богородиці. Символічно, бо нещодавно святилище перейшло до лав Православної Церкви України, відмовившись від Московського патріархату. Щодо урочистостей, то без них не обійшлося. У театрі імені Кропивницького очільники регіону вручили почесні відзнаки з нагоди Дня міста. Привітав присутніх в театрі і митрополит Епіфаній. Дорогі друзі, вчора вітаю всіх вас із Днем вашого міста. І сьогодні ми розпочали це святкування із молитви. Із молитви у храмі і з подякою Богові, що Господь зберіг нам Україну. Що Господь до цього часу благодіє в нашому житті. Адже без Божої допомоги, напевно, щоб ми не встояли. А на Козачому острові людей була навала. Конкурси, фотозони, виставки, вулична їжа та сувеніри. А головне – усміхнені людські обличчя. А так само на Козачому острові представлені сьогодні багато наших крафтових виробників, хендмейдери, гончарство, громадські організації, всі, хто долучився сьогодні до відзначання цієї чудової дати. Сюди прийшла і Людмила разом зі своєю родиною. Жінка каже, що життя ставити на паузу не можна, тож і прийшла побачити нове та задонатити. День міста, хочеться пройтися, хоч таке тяжке время, ну. Нічого, треба жити. Очки придбала, ось цього собі браслетик придбала, сумочка шопір. Так що задонатили нашим. У рамках 269-ї річниці заснування міста збирають звичайні ж гроші для військових. Місцеві волонтери продають випічку, сувеніри, снарядів та плетуть сітки. Такі заходи – чудова нагода зібрати кошти на армію. Наварили свічок, є в нас артефакти, які теж можна придбати, можна потрогати, пощупати. Хлопці віддали сухпайки, може комусь цікаво, можна подивитися, що там. І збираємо донати, будемо дуже вдячні всім, хто до нас прийде, приділить нам увагу і задонатить. І, звичайно, наша команда CBN вітає кропивничан з Днем міста. Ми обов'язково переможемо та зустрінемо ще сотні днів народжень під мирним українським небом. Зі святом, рідне місто!